У зимові свята багато приємних турбот. Одна з них – як прикрасити ялинку. Витоки цієї традиції ще в середньовіччі. Найперші ялинкові прикраси були їстівними. Дерево обвішували яблуками, солодощами та навіть картоплею. Його вичепурювали для дітей, які у новорічну ніч з'їдали всі смаколики. Та з часом прикраси почали виготовляти з картону та дерева, а в 19 столітті почали з'являтися ялинкові іграшки зі скла. З'являються на ялинках і полунички, і яблучка, і безліч інших фруктів, овочів і чого завгодно. І в той же час з'являються пташки, з'являються якісь казкові персонажі. Саме скляні іграшки, вони стають більш доступними, але все одно не такими, скажімо так, не зовсім дешевими, і далеко не кожна родина могла собі це дозволити. На початку 2000-х з'явилися пластикові прикраси – блискучі, матові, різних кольорів, форм та розмірів. Проте останні кілька років з пластиком конкурують м'які оздоблення. Їх перевагу оцінила і Майя. Але жінка їх не купує, а шиє. Ними і прикрашає ялинку. Ці ігрушки зшиті із лоскутиків повністю, немножечко украшені глітером. Существує ще от така техніка, називається этот шар кімікомі. Здесь наноситься рисунок, естественно, он может быть сложный, может быть простой. Затем делаются прорези острым лезвием и потом уже заповняється все це тканю. А пані Олена теж прихильниця хендмейду. Однак іграшки не шиє, а вишиває на них. Створювати такі оригінальні прикраси почала нещодавно. На виготовлення однієї такої новорічної кульки може піти кілька днів. Поки в цьому році буде, звісно, совміщати з тими, що є, а в планах зробити повністю ёлку іменно із вишитих шарів. Різних, різнопланові будуть, там і дітські, і не дітські. А ось іграшками цієї господині можна поласувати. Кондитерка Олена щорічно прикрашає ялинку власноруч виготовленим печивом. Кожен рік в нашій сім'ї є така традиція. Ми з моєю молодшою дочерю перед Новим роком готуємо такі от печенюшечки замечательні, украшаємо їх. Вот, и украшаем елочку. Соблазнительный, да, запах, и, конечно, хочется есть такой соблазн снять, надкусить, даже просто на весу, на елке. Однак до прикрашання ялинки традиційними іграшками теж можна підійти креативно, вважає Мілена. Головне – не перестаратися із кольорами і слідкувати за модними тенденціями. Обычно ми где-то за неделю з дітками йдемо в магазин, выбираем елочные игрушки, которые нам нравятся. Стараемся выбирать в одной цветовой гамме и просто украшаем вместе с семьей. 2021 рік пройде під заступництвом бика. Улюблені кольори цієї тварини – білий, сріблястий, золотий і синій. Тож для оздоблення ялинки краще обрати один основний тон та кілька додаткових. Вот белого стального бика. В моді білий стальний елемент. Хотя, если вы такой человек рискованный, да, и хотите быка немножечко подразнить, сюда можно добавить красные шары. И тогда уже ваша елка заиграет совсем другими красками. И очень красиво, когда у нас присутствуют не только круглые элементы, но и разные сосульки, подвески. Тож варіацій оздоблення ялинки багато. Головне – прикрасити так, як душі заманеться. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Василь Самовар та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал відкритий.